ми зможемо значно краще закріпити цю вправу на практиці. Виконуємо плавний нахил. Далі. Так само тут. Нахил. Нахил. І з цього боку. Потрібно сюди, щоб звідси. Звідси буде незручно. Звідси сюди. Ні. Значить, на даному етапі залишаємо так. Встановили собі крапку. Спочатку ми обережно поставили, потім ретельно опалили і нарешті плавно нахилили. Також тут обпалили. На сверезі ми поки що трохи не дорізаємо до потрібної межі. Цю внутрішню ділянку нам доведеться боронити в останній раз. Це прекрасна цифра 2.
Кускувати треба, ще гостріше захоче. Давайте трохи підрівняти. Отже, ми можемо вторинну деталь. Але треба бути дуже акуратним, бо можуть піти сколи. І з цієї причини бажано уникати ось цих вторинних підрізів, зачищення, бо може утворюватися багато сколів і буде з'являтися відповідно бруд. З цієї причини ваш інструмент має бути максимально добре наточений. Не повинно бути задирок, щоб лезо вільно проходило. Я вам показую насамперед варіанти. Тому що за нашим спеціалізованим та комплексним проєктом NARD ретельне освоювання всіх цих практичних прийомів вам так чи інакше обов'язково стане у пригоді. Дуже легенько. Кінцеве та цілком остаточне. Дію. Ось ці частини, ось ці частини, ось тут. Потрібно підкреслити крайні. Набагато більше, ніж раніше. Спрощені дії. Раз. Другий варіант, номер 2. Давайте ми тут зараз зупинимося. Ось так, один раз. Це номер 2. Саме на цьому місці вони і зупинилися. Загальні розсічення. Ось тут це дуже нагадує справжню прекрасну квітку.
Виходить так, отже, тут ви потім очищаєте, здійснюємо. Ми можемо впевнено сказати, що ці два таких спеціальних прорізи є надзвичайно простими у виконанні та дуже зручними для подальшого використання в роботі. Діє. Ми рахуємо 1, а потім 2. Це прекрасне число 3. 3. Отже, ми ретельно очищаємо це все. Тому що ці носики потрібно трохи акуратно підрівнювати. Ваша напівкругла стамеска може бути підготовлена таким чином, щоб різати так.